З нами зараз на зв'язку Олег Ляшко, лідер радикальної партії. Пане Олеже, вітаємо вас в нашому ефірі. Вітаю. Як проходить ваш карантин і як ви ставитесь до того, що в Україні дійсно можуть посилити карантинні заходи, особливо в період Великодніх свят? Сьогодні кожному важко. Кожен думає про своїх рідних, про своїх близьких. Кожен переживає за своє здоров'я, за своє майбутнє, за свою роботу, щоб вона обов'язково була після карантину. Тому нам треба пережити цей важкий час. Ми повинні бути разом, ми повинні підтримувати один одного, допомагати хто чим може. Тому що сьогодні фактично, я за свої 47 років життя не пам'ятаю, щоб таке відбувалося в світі. Генсек ООН Гутєреш говорить, що це взагалі найбільша криза після Другої світової війни. Очевидно, саме так і є. Нам треба разом просто все це пережити. Знаєте, коли взятися за руки і один одного підтримувати і допомагати, хто чим може. Я впевнений, що ми цей дуже важкий час пройдемо. І треба в першу чергу подбати про себе, про своїх рідних, про своїх близьких і берегти себе. В Україні, на превеликий жаль, медицини немає. І тому краще не і щоб цю допомогу отримали ті, хто в найбільшій зоні ризику, люди старшого віку, пенсіонери. Тому краще не хворіти на самоізоляції, берегти себе, не виходити без зайвої необхідності. Я впевнений, що ми пройдемо ці дуже важкі часи і станемо ще сильнішими. Те, що дійсно з 6 по 24 квітня можуть запровадити такий режим «всі в масках», це правильно? Я думаю, що правильно все для того, щоб зберегти життя і здоров'я людей. Інше питання, щоб в усіх були маски. Тому що коли у людей немає масок і можливості їх купити, треба платити там якісь космічні для наших пенсіонерів, для більшості тих людей, які втратили роботу, їм кусок хліба купляти треба, а не маску. А маску повинні забезпечити за рахунок державного бюджету. Не вивозити десятками мільйонів ті маски за кордон, під час епідемії, наживаючись, а забезпечити їх українцям. До речі, відповідна стаття Митного кодексу передбачає, що усе, що затримано контрабандно, повинно вилучатися і безплатно передаватися на потреби і лікарень, і бюджетів, і так далі. Та хай митники виконують свою роботу, щоб забезпечити кожного українця, який того потребує, маскою і іншими засобами захисту. І в першу чергу наших героїчних лікарів, які сьогодні ми чуємо повідомлення, коли вони хворіють, коли вони заражаються цією заразою коронавірусу. Це глибоко ранить моє серце. Тому що лікарі сьогодні, нарешті ми побачили, що саме лікарі повинні бути найбільш оціненною професією. На превеликий жаль, до цієї історії з коронавірусом пандемії це була найменш оцінена професія. Платили футболістам, платили шоуменам, платили артистам космічні гроші. А насправді хороші гроші треба платити лікарям, щоб вони отримали достойну зарплату. Сьогодні лікар, який 8 чи 7 років навчається, отримує 4-5 тисяч гривень. Який лікар за ці гроші буде працювати? Коли в сусідній Польщі мінімум 2-3 тисячі євро отримує наш лікар. Тому оця історія і трагедія з коронавірусом повинна зробити один висновок. Гроші треба вкладати в українську медицину. Піднімати зарплати українським медикам, лікарям, медсестричкам, санітаркам. Коли на них подивишся, в якій жахливому вони стані сьогодні, як від тих масок у них прорізається прямо по обличчю ці рани, не дай Бог нікому бути на їхньому місці. Тому ключове завдання зараз – це забезпечити їх повністю засобами захисту і невідкладно підняти зарплати. Оті підвищення лікарям зараз обіцяють там погодинно чи поденно платити тим, хто долає, бореться з коронавірусом. Оці всі підвищення повинні бути не лише на період коронавірусу, а постійно всім лікарям підняти зарплату. І нарешті почати їм платити реальні гроші, на які вони заслуговують. Так, хотілося... за їхню важливу роботу. Хотілося б дійсно, щоб у лікарів була гідна зарплатня. І ви знаєте, ви сказали про те, що медицини, на жаль, в Україні немає. От сьогодні у нас таке опитування, і ми намагаємось дізнатися думку наших глядачів, чи відчуваєте ви результати медичної реформи на даному етапі. І варіанти відповідей – ні, медицина досі для багатих, 68% думають так. Так, лікування стало доступнішим, 17%, як і раніше.
лікуюся травмами. 15% думають так. А, пане Олеже, ви, на вашу думку, все ж таки, даний етап і медична реформа. Давайте якраз я нагадаю про те, що вона передбачає, так, сьогодні? Так. Отже, від сьогодні в Україні розпочинається другий етап медичної реформи, а попередній стосувався первинної ланки охорони здоров'я. Громадяни підписували декларації з сімейними лікарями, а ті отримували кошти від держави залежно від кількості пацієнтів. На другому етапі принцип «гроші ходять за пацієнтом» має охопити мережі лікарень. Замість фінансування, розрахованого за кількістю ліжок у палатах, кошти медичним установам виділятимуть відповідно до переліку лікувальних послуг, які надає лікарня конкретному пацієнту. Втім, за попередніми даними, встановлення владою тарифи є значно нижчими, ніж реальні витрати медустанови на лікування пацієнта, особливо у випадку серйозних захворювань. Це може призвести до системного недофінансування, скорочення медперсоналу та закриття лікарень. Крім цього, держава планує відмовитись від оплати низки лікувальних послуг, їх пацієнт має оплачувати самостійно. Пане Олеже, якщо можна, спочатку ваша думка стосовно того, що опитування, так, медицина досі для багатих, лікування стало доступнішим, як і раніше лікуються травмами. І потім перейдемо стосовно другого етапу медицини. Я вже сказав свою думку. На жаль, медицини в Україні немає. І це бачить кожен, хто стикається з нашими лікарнями. І навіть сьогодні, в умовах епіпандемії коронавірусу, медики не мають абсолютно ніяких засобів захисту. Усі розмови про те, що вони забезпечені всім необхідним, це неправда. Нехай поїдуть в будь-яку районну лікарню і подивляться, що там реально відбувається. Усі ті, хто брешуть про те, що медики забезпечені. Оцей так званий другий етап медичної реформи треба було зупинити. Тому що сьогодні країна повинна сконцентрувати всі зусилля на подолання пандемії, на збереження життя людей. Що означає другий етап медичної реформи? Що більшість державних лікарень будуть просто закриті. Тому що у людей немає коштів для того, щоб платити за медичні послуги. Я думаю, навіть не думаю, я впевнений у тому, що пандемія коронавірусу повинна дати нам висновки, яку медичну систему в країні треба було впроваджувати. Я дивлюся щодня цифри, де скільки в Європі захворіло людей і скільки померло. Зверніть увагу, одна із високих захворюваності, понад 60 тисяч захворених на коронавірус в Німеччині, але найнижча смертність. Найнижча смертність. От вам висновок, яка повинна на нас бути медицина. Я коли дивлюся звернення німецького канцлера Меркель, яка каже, що ми можемо гордитися, що в нас найкраща медицина в світі, я хотів би колись як президент виступити з такою ж заявою, що українська медицина найкраща в світі. Тому я вважаю, що треба не вигадувати ніякого велосипеда, брати найкращі зразки, які є в світі. Ми бачимо сьогодні, ні італійська, ні іспанська, ні навіть американська медицина не справляються із тими проблемами, які є. У Німеччині найнижчий рівень смертності. Тому я вважаю, що ту медицину, так звану медичну реформу, яка започаткувала Супрун з американським зразком, її треба було зупинити другий етап. І ще не пізно це зробити. Для того, щоб не добивати, що залишилось, і взяти за зразок, за побудову в Україні медичної системи, за зразков німецької, для того, щоб в Україні була найнижча смертність, навіть коли люди хворіють. Тобто взяти і просто скопіювати те, що може бути використано в Україні із німецької системи медицини. Якщо хтось мені розказує, що, можливо, це не патріотично, ви знаєте, в цих умовах для мене найбільший патріотизм, коли люди не помирають. Коли люди, які хворіють, отримують допомогу. А коли я читаю, десятки медиків на Тернопільщині захворіли, умерла молода дівчина, яка тільки народила дитину на Франківщині, то для мене ключове завдання – це порятунок життя людей. І тому треба брати найкращі світові зразки і впроваджувати їх. Тому уряд повинен зупинити реформи Супрун, так звані реформи. Насправді це не реформа, а просто економія коштів державного бюджету на українцях. І після подолання пандемії коронавірусу почати з нуля реформу медицини за німецьким зразком. У німців є чому повчитися, у тому числі як зберігати життя людей, щоб вони не помирали.
А ми з вами до теми медицини, пане Олеже, обов'язково ще повернемось, тому що ми очікуємо включення з регіонів щодо ситуації з коронавірусом. А цього тижня ми побачили кадрові зміни в уряді, тому що у нас новий міністр охорони здоров'я, новий міністр фінансів. Про ініціативи попереднього глави Мінфіну Ігоря Уманського. А він двічі ініціював відставки Максима Нефьодова і Сергія Верланова. Про це повідомляє видання «Лівий берег» з посиланням на документи. Так, Уманський 28 березня звернувся до глави уряду та запропонував призначити тимчасовим виконувачем обов'язків голови податкової служби Михайла Тетерчука, а голови митниці Роберта Зельді. Сам Нефьодов у коментарі журналістам зазначив, чув, що Уманський клопотав про його звільнення, але причин не знає. А Верланов дізнався про документ вже після його подачі і жодних конфліктів з Уманським не мав. В той же час глава уряду Денис Шмигаль не уточнив, чи будуть ці подання мати наслідки після зміни міністра фінансів. І Нефьодов, і Верланов досі займають свої посади. Пане Олеже, яка може бути дійсно, чи можуть бути такі кадрові перестановки далі? Так, що очікує Максима Нефьодова і Сергія Верланова, на вашу думку? Я вважаю, що Нефьодов має бути звільнений з керівника Державної митної служби. У Біблії написано «По ділах судіть». Подивіться доходи державного бюджету від роботи Державної митної служби. Катастрофічне падіння. Це при тому, що обсяги товару, які постачаються в Україну, не зменшуються. Тобто контрабанда нікуди не ділася. Навіть згадайте оцю відому історію, коли показали іспанське телебачення, як з України вивезли сотні тисяч респіраторів, БУК-3. Потім Нефьодов на виправдання поставив митні накладні, де виявилося, що ці респіратори вивезли по ціні 1 гривня 85 копійок за штуку. Це при тому, що в той час, коли вивозили ці респіратори з України, в Україні самій комунальні лікарні, зокрема в Одесі, в Харкові, ці ж самі респіратори, які через митницю задекларували і вивезли по ціні 1 гривня 85, в Україні через систему Прозоро їх продали по 100 гривень. Це означає, що сотні тисяч найкращих респіраторів були вивезені з України по заниженій ціні, і мільйони гривень не було сплачено митних платежів і інших податків до державного бюджету. Це тільки один відомий факт контрабанди – 204 тисячі респіраторів. А за січень-лютий з України вивезли понад 600 тонн захисних засобів, які сьогодні мали служити українцям, захищати здоров'я українських медиків, українських пенсіонерів і тих, хто цього потребує. Нефьодов має негайно бути звільнений з посади голови Державної митної служби, тому що вони понтують, вони займаються невідомо чим, замість того, щоб реально перекрити контрабанду і в цей складний час забезпечити надходження до державного бюджету коштів реально від митних товарів, які вивозяться з України. Тому що треба платити пенсіонерам зарплати, треба платити зарплати лікарям, треба платити соціальні допомоги тим людям, які втратили роботу. І це обов'язок уряду забезпечити соціальний захист мільйонів українців, які сьогодні не мають заощаджень, яким немає за що годувати свою сім'ю, і її вони повинні отримувати соціальну допомогу в розмірі не менше заробітної плати. Де взяти ці гроші? У тому числі від митниці. Коли сьогодні через митницю вивозиться все контрабандою по занижених цінах, це пряма відповідальність керівництва митниці. І треба не боятися і міняти. А щодо зміни керівників міністерств, Міністерства охорони здоров'я, Міністерства фінансів, 3 тижні попрацювали і звільнили. Це показує повний хаос і бардак, який відбувається у системі підбору кадрів на найвищі державні посади. Це як дитячий садок, навіть гірше. Сьогодні призначили, завтра звільнили. Експериментують на людях. А найцінніше, що ми втрачаємо, ресурс. Яка людина, навіть на посаді міністра, буде працювати, коли вона не знає, що її через 2 тижні візьмуть і звільнять, навіть не поставивши до відома. Він про це дізнається із рішення Верховної Ради чи із телевізора. Це вбиває будь-яку мотивацію до системної, до відповідальної роботи. Тому цей бардак, який сьогодні відбувається в системі державної влади, це наслідки. Учора був рік від президентських виборів. Оце все ми сьогодні пожинаємо результати президентських виборів від 31 березня минулого року. І українці повинні висновки зробити, не кивати на когось. Ця влада, яка сьогодні займається
хаосом, бардаком, безвідповідальністю. Вона не з космоса прилетіла. Це ви її, люди добрі, вибрали. Це ви обрали її. Пане, і сьогодні ми пожинаємо фактично результати цього. А стосовно все ж таки от Уманського і Іллі Ємця, на вашу думку, не треба було звільняти? Треба було дати більше часу для того, щоб показали ці міністри свої результати? Я не буду давати характеристику ні Уманському, ні Ємцю, хоча Уманського я знаю, і це доволі дуже професійна людина. І я з ним мав можливість у 2008-2009 році, коли після відставки Віктора Пинзеника з посади міністра фінансів, Уманський більше року виконував обов'язки міністра фінансів, я був заступником голови бюджетного комітету, і по роботі мені доводило з ним часто, майже щодня спілкуватися. Це професійна, це компетентна людина. Але чого його було звільнено, я думаю, що це якісь внутрішні тьорки. Можливо, через секвест бюджету, коли немає погодження із прем'єр-міністром, я знаю, що у них були непорозуміння. Але кожен повинен відстоювати свою думку. Розумієте, для чого мені рядом люди, які підспівують мені і не мають власної думки? Сильна команда тоді, коли вона сильні люди складають цю команду. Коли навколо мене, як лідера радикальної партії, не якісь там люди прості, а потужні, достойні професіонали, які мають свою думку, своє бачення. Одна голова хорошо, а дві добре. Щодо Ємця, Ємець відомий хірург, але я думаю, що це було помилкове взагалі рішення призначати його на посаду міністра охорони здоров'я. Людина вже в віці, як він сказав, йому там через місяць чи через два 65, усіх тих, кому по 65, він назвав ходячими трупами, очевидно, він не сам мав себе на увазі. Моїй мамі 67, вона дуже з цього приводу обурювалася. Ми читали заяву також відомого балетмейстера Чапкіса, якому 90 нещодавно виповнилось. І він повний тільки життя і хоче жити. А його беруть і всіх цих людей ображають, людей у віці, людей, які працювали, людей, які достойні, браті називати ходячими трупами. Тільки за цю заяву Ємець мав бути звільнений з посади. Нехай йде і робить те, що вміє робити добре, це проводити хірургічні операції, рятує людей і допомагає тим, хто потребує цієї допомоги. Пане Олеже, давайте далі про власне ініціативи уряду, тому що очікують, ви зазначили власне і про секвестр бюджету, про перегляд, так? Які маємо заяви на цю хвилину? У квітні одноразові доплати, а вже за місяць обіцяна індексація. Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль на засіданні уряду пояснив, чого чекати пенсіонерам. Рішення щодо індексації, воно, звичайно, закладено в проєкт закону про бюджет. Тому 1 травня очікуємо голосування від наших депутатів і підтримки цього положення. Встановлення додаткової щомісячної виплати у розмірі 500 гривень для пенсіонерів, які старше 80 років. Питання виплат одноразової грошової допомоги у розмірі 1000 гривень пенсіонерам, які отримують менше 5000 гривень. Звичайно ж, будемо підтримувати пенсіонерів в квітні місяці таким чином до початку індексації з 1 травня. Ну і від народних обранців, від «Слуги народу», вони включалися до нас в ефір, вони сказали, що наступного тижня має бути засідання, на якому якраз і переглянуть бюджет. Пане Олеже, стосовно оцієї тисячі, по-перше, і про обіцяну індексацію. Нині, в умовах, коли Україна так і бореться з коронавірусом, коли є от така пандемія, є для цього взагалі джерела надходжень до бюджету, з яких будуть платити потім ці кошти, чи нема? Те, що уряд шукає можливості зробити доплати для наших пенсіонерів, це дуже правильно вони роблять. Тому що пенсіонери сьогодні, вони не просто в найбільшій зоні ризику, а вони самі-самі обділені. Коли 8 мільйонів людей пенсійного віку отримують пенсію по 2,5-3 тисячі гривень, як на ці гроші можна прожити? Тому прем'єр дуже правильно робить, що вони шукають, щоб виплатити ці гроші. Це правильне рішення, ми це підтримуємо. Я лідер опозиційної радикальної партії, але коли уряд хоче знайти гроші для пенсіонерів, ми це підтримуємо і вітаємо обома руками. Тому що ми не живемо за принципом, щоб було гірше, аби тільки нам було краще. Я хочу, щоб нашим пенсіонерам було краще, щоб вони ті 500 тисяч гривень отримали. А звідки гроші? Ви ж чули заяву прем'єр-міністра?
він розказує, що вони в Міжнародного банку реконструкції розвитку беруть кредит 150 мільйонів доларів на виконання соціальних зобов'язань. Я вважаю, що джерело виплат соціальних цих зобов'язань неправильне, тому що набираться кредитів, завтра їх треба буде вертати. Прем'єр і влада нинішня не повинні боятися і говорити людям правду. Зараз кожна третя гривня в бюджеті йде на виплату зовнішніх боргів. Якщо ми зараз не домовимося з кредиторами, не реструктуризуємо борги, це означає, що ці гроші замість того, щоб піти на медицину, для пенсіонерів, на соціальну підтримку мам із дітьми, на підтримку тих людей, які втратили роботу, ці гроші будуть йти на виплату зовнішніх зобов'язань. У нинішніх умовах Україна не може собі цього дозволити. Ми не можемо 30% бюджету тратити на те, щоб виплачувати зовнішні борги. У нас форс-мажорна надзвичайна ситуація, коли зупинилось виробництво, падіння на 28 мільярдів доходів до бюджету у першому кварталі нинішньому року. А за борги треба заплатити у цьому році 17 мільярдів доларів. Тому уряд повинен піднімати питання про реструктуризацію зовнішніх боргів і вивільнити кошти в бюджеті, які передбачені на виплату зовнішніх боргів, на виплату соціальних питань, на підвищення зарплат медикам, на забезпечення медичних установ усім необхідним для лікування, для врятування життя українців. Сьогодні ключове завдання – це збереження життя людей і збереження робочих місць людей, щоб разом з боротьбою проти коронавірусу не вбити українську економіку, не вбити робочі місця для мільйонів українців і десятки, сотні мільярдів гривень, які в бюджеті передбачені на виплату боргів, повинні піти на вирішення проблем всередині країни. Треба говорити правду. У нас сьогодні немає можливості виплачувати ці борги. Вони про це мовчать, вони не кажуть правду з однієї причини. Тому що бояться налякати інвесторів, щоб інвестори, які припинять купляти облігації внутрішньодержавної позики. Так уряд і так уже другий місяць не продає ці облігації. Але ми продовжуємо виплачувати мільярди доларів, які треба сьогодні в Україні. Ми їх останні віддаємо на виплату зовнішніх боргів. Ми фактично добиваємо українську економіку, українську медицину і українських людей, які потребують сьогодні допомоги. Завдання уряду зараз у першу чергу забезпечити і відстоювати інтереси українців, а не зовнішніх кредиторів. Тому треба проводити реструктуризацію зовнішнього боргу. Іншого варіанту не буде. Інакше буде дуже-дуже погано. Треба рівнятися на провідні країни. Так, необхідність ухвалення нового земельного кодексу пояснює народний депутат від фракції «Слуги народу» Марина Бардіна. Давайте послухаємо. Особисто моя позиція така, що цей законопроект є проривним, дійсно. Тому що мораторій на землю, він був тривалий час в Україні. І зараз, ну, ми маємо відповідати все-таки економікам, країнам, де є ринок землі вже, правда? Якщо ми заявляємо про євроінтеграційні, євроатлантичні настрої в країні, то маємо рівнятися як на країни Євросоюзу, так і на Штати, Канаду, де, власне, і фермери забезпечені, і ринок землі існує. Ну, звісно, пане Олеже, так хотілося б рівнятися на Штати та Канаду. Що очікує українців з 1 липня 2021 року, коли запрацює цей закон, на вашу думку? Слухайте, а в мене питання. Коли оця соска коментує питання про землю? Пане Олеже, просимо не ображати. Не ображайте, будь ласка, бо вона не знає. Так хто ж її ображає? Я говорю, коли вона останній раз в селі була, вона взагалі в тому селі була, яке вона має взагалі право коментувати питання роботи селян, коли вона навіть не знає тієї роботи. Хай вона свій макіяж зітре, які вони там в парламент ходять на манікюрені, да? Хай поїде в найближче село і попитає в людей, чи вони за продаж землі чи ні. Тому коли отакі грантожери, які навіть не знають, як живе українське село і українські селяни, вирішують долю селян, хто їм дав право на це? Щоб вони за українців вирішували їхню долю. Вона їй цій козі до села, як до неба рачки. Пане Олеже, ми просимо не ображати в нашому ефірі. Хто її ображає? Я правду кажу, чому мені її ображати? Подивіться на неї. Пане Олеже, ми не поділяємо вашу точку зору, тому що ми з повагою ставимось до всіх наших гостей і до всіх людей, які до нас включаються в ефір. Так, Марина Бардіна зараз не з нами на зв'язку. Пане Олеже, якщо можна по суті, так, закону?
Так от я по суті кажу, що сьогодні долю України вирішують люди, яким абсолютно байдуже Україна і українське село. Коли вони беруть, приймають рішення під час чуми про розпродаж української землі, це мародерство. Це те саме, коли в січні-лютому вивозили з України, продавали десятками мільйонами засоби захисту. Замість того, щоб ці засоби захисту надати лікарям і тим, хто цього потребує. В нинішніх умовах продавати землю – це злочин. Земля в Україні не повинна бути товаром. Товаром повинна бути продукція, яка вирощена і вироблена на цій землі. Щоб агропереробка була в селі, і щоб заробляли українські селяни, а не латифундії і транснаціональні корпорації. Тому що всі ті обмеження, які начебто встановлені проти того, щоб не дати сконцентрувати землю в одних руках, вони розбиваються об реалії українського життя, де немає справедливого суду, де будь-який нотаріус вам напише все, що завгодно, де через підставних осіб можна скупити всю землю. У 90-ті нашим людям роздали ваучери, де на ваучери поділили всю промисловість. Хто із тих людей отримав свої дивіденди на ваучери? Те саме буде з землею. Сьогодні посівна йде в Україні. І треба не вирішувати, як землю цю забрати в селян і продати, а влада повинна зробити все, щоб сьогодні допомогти селянам відсіятися, щоб посівна пройшла правильно, успішно, і щоб врожай був хороший. Тому що погана зима була, низька вологість, мало снігу, погода погана, і від 10 до 30% буде менший врожай, ніж минулого року. Я бачу статистику, за останній час з України вдвічі більше вивозиться зерна, а ціни на хліб ростуть. Якщо вивезуть все зерно з України і врожай буде менше цього року, це означає, що ціни на хлібобулочні вироби будуть іще дорожчі. Тому я звертаюся до уряду заборонити вивіз з України зерна, закрити, зокрема, родини, щоб їх не грабили там, навпаки, зараз викуповувати зерно врожаю минулого року, і зробити все для того, щоб підтримати українських сільгоспвиробників і фермерів, і сільськогосподарські виробництва, щоб вони посіялися, і щоб в нас був хороший врожай. Буде хліб, буде пісня, не буде хліба, буде дуже погано в Україні. Тому ми за коронавірусом не повинні забувати про ключові питання. Це щоб економіка працювала, щоб хліб був в українців, щоб добробут був і соціальний захист людей, які сьогодні, на жаль, втратили роботу. Що коли ми вийдемо пане з коронавірусу, Олеже, до землі ще повернемось. Зараз маємо термінове відеозвернення від президента України. Пане Олеже, у нас з вами залишається буквально хвилинка. Президент розповів багато всього, і власне про те, що у нас і тести ПЛР 100 тисяч, і про те, що там мобільні госпіталі. Вселив якось оптимізм? Єдине, в чому я погоджуюсь із президентом, українці, будьте здорові, щоб кожна була температура 36,6. Бережіть себе, бережіть своїх дітей, своїх батьків, особливо батьків. Сьогодні це той час, коли ваша найкраща допомога – це не спілкуватися із своїми батьками. Щоб, не дай Бог, не передати їм оцю заразу, яка їм дуже-дуже погано впливатиме на їхнє здоров'я, бо вони в зоні ризику. І бережіть себе. Тому що коли ви самі себе побережете, це означає, що нашим медикам буде менше роботи. А коли знадобиться їхня допомога, щоб цю допомогу отримали люди, які її потребують у першу чергу. Не легковажте. Оцей вірус, ми ж бачимо, я читаю симптоми, коли люди описують, як це відбувається, наскільки це катастрофічно важко, як важко дихати. Я читаю повідомлення, серце вибивається, скільки відомих людей помирає. Бережіть себе, не легковажте, це не жарти. Але ключове разом з коронавірусом не вбити економіку і дати, щоб люди не страхом керувались, а надією. Щоб у них перед очима не туман був, а ясний день і впевненість у завтрашньому дні. Ми вам дуже дякуємо, пане Олеже. Бажаємо вам теж здоров'я, бережіть себе.